Пекарська на ремонті. Ділянку вулиці від Івана Франка до Туган-Барановського перекрили для руху транспорту. Оминати її водіям доведеться до середини листопада. На Пекарській ремонту потребує не стільки дорожнє полотно, як комунікації, особливо каналізаційні мережі. Отож, роботи принесуть незручності і мешканцям. Ремонт зачепить 24 будинки. Ми зараз просто знімаємо верхні шар бруківки, складуємо і тоді, наприклад, зокрема водоканал приступає до своїх робіт. Власне, будуть проведені роботи за кошти водоканалу. Заміни будинкових водів, 24 будинкових води буде помінено, аналогічно будуть проводитись роботи з заміни будинкових каналізаційних випусків, оскільки ті випуски були дуже давно зроблені, зроблені наглухо, так називається, тобі ж без влаштування колодязів. Про відімкнення води, газу чи світла людей обіцяють попереджати заздалегідь. Комунальники попросили на роботи півтора місяці. Стільки ж відвели Личаківській райадміністрації, щоби замостити вулицю.